Підставив королеву у Великій Британії. Гучний скандал довкола прем'єра Бориса Джонсона. Він переконав Єлизавету ІІ схвалити незаконне рішення. Чим може закінчитися ця історія, розкаже Ольга Жедецька. А Брекзит таки буде? І не сумнівайтеся. А у відставку підете? Так безславно і поспіхом завжди гострий на язик Борис Джонсон покинув Генасамблею ООН у Нью-Йорку. Напередодні Верховний суд Королівства визнав його рішення зупинити роботу парламенту на 5 тижнів незаконним, а отже нечинним. Більше того, вердикт Феміди вказує на те, що прем'єр підставив британську королеву, переконавши її підтримати цей сумнівний крок. Хоча вердикт суду виглядає більше політичним, ніж юридичним, факт є фактом. Вищий суд країни постановив, що прем'єр-міністр дав незаконну пораду її величності. Тож із міркувань честі Борис Джонсон має прийти у парламент і заявити, що йде у відставку. Однак у Палату громад, що терміново зібралися після майже місячних вимушених канікул, замість прем'єра прийшов його радник із юридичних питань. За стратегію оборони він обрав наступ. Цей парламент тричі відмовився ухвалити угоду про Брекзит без будь-яких вагомих причин. Цей парламент мертвий. Він більше взагалі не має засідати. Чи сказав Джонсон її величності щось, чого не повідомив народові? Доки парламентарі дискутують, втомлені невизначеністю британці з острахом чекають на новий виток Брекзит-турбулентності. Гадаю, більшість жителів королівства хочуть, щоб це нарешті завершилося. Ми вже ситі по горло. 3 роки і 3 місяці, як люди проголосували, а віз і досі там. Тим часом 31 жовтня, час, коли Велика Британія має врешті остаточно розпрощатися з Євросоюзом, із угодою чи без, невпинно наближається. І в світлі останніх подій другий варіант стає дедалі ймовірнішим. Тож по той бік Ла-Маншу вже готуються. Франція провела тренування митних і прикордонних служб. Там, кажуть, добре відпрацювали закриття кордонів, хоч це і відкидає Європу на чверть століття назад. Ольга Жедецька, подробиці, телеканал «Інтер».